Він відкриває шафу, бере матеріали і сідає за роботу. Це просто дуже цікаво. Всілякі дротики, детальки. Те, що у нього в руках, мало хто зрозуміє. Ілія каже, це те, з чого починається радіоелектроніка. Це дуже прості схеми. І вони ще й використовуються так, це для дітей. Я та роблю оплати сам. Радіоелектроніку Ілія почав цікавитися ще у 4 класі, а в 12 зайняв 3 місце на виставці технічних рішень в Ізраїлі. Я вважаю, що це був досить гарний результат, як для дитини у 12 років. Зараз юнаку 18, і він продовжує покращувати життя українців. Ілія – вихованець міської станції юних техніків Дніпра. Хлопець вже став автором смарт-смітнику, створив розумний пішохідний перехід і систему моніторингу мікроклімату в закритих приміщеннях. Цей заклад пишається своїми вихованцями, які беруть участь у захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, ну і, звичайно, беруть участь у міжнародних всеукраїнських конкурсах технічного напряму. А днями юного раціоналізатора відзначили премію Кабміну. Я її отримав за впровадження систем, які полегшать життя, а також, як написано у премії, розбудову країни. Тобто я пропонував рішення, які можуть бути корисні для нашої держави, для нашої національної, для людства. Разом з Ілією навчається ще понад 1500 дітей. На самого хлопця, кажуть викладачі, чекає велике майбутнє. Дуже дякую Ілюші, що він всі ці роки наполегливо йшов до перемоги. Досягнення, за яке було відмічене Ілію, це досягнення не одного року і не одна робота. Це досягнення за декілька років і досягнення, якого він, до якого він дійшов завдяки зусиллям багатьох його вчителів, наставників, батьків. Хлопець не припиняє працювати, бо каже, після перемоги візьметься відбудовувати Україну. Данило Ніколаєнко, Ольга Величка, Юлія Кранаух, Open News, телеканал відкритий.